Зустрічі випускників – це час для теплих спогадів і хвилюючих моментів. Побачити тих, з ким пролетіли шкільні роки, у кого був закоханий, тих людей, які свого часу були найближчими друзями, з якими сподівався пройти все життя пліч-опліч. Але доля у кожного своя. У класі за партами зустрічалися щодня, а зараз через роки майже у тому складі. Приємно згадати й дитинство, й юність. Скільки всього було пережито, розділено. На зустрічі навіть через 35 років знайдеться місце і для душевних розмов, і веселих жартів. Нещодавно відбулася зустріч випускників, які полишили шкільне життя 35 років тому. Класним керівником у них була Алла Горністова, яку вони до сих пір називають мамою. Отдавая тепло нам, открывали сердца свои. Нас любили учителя, нас жалели порой они. Опустел наш любимый класс, не слышны в нем ни шум, ни гам. Грустно стало ему без нас, без него стало грустно нам. Наш любимый класс, не слышны в нем ни шум, ни гам. Грустно стало ему без нас, без него стало грустно нам. Скоро мы улетим вдаль, словно стайка шаров ввысь. Если грустно тебе, плачь, если радостно, улыбнись. Сколько было пустых слов, обещаний и глупых фраз. До свидания, прости, прощай, скажем, школа в последний раз. Сколько было пустых слов, обещаний и глупых фраз. До свидания, прости, прощай, скажем, школа в последний раз. Теплой тихой осенней порой постучимся мы в окна твои. Двери настежь свои открой, на минуточку нас пусти. Там, где сотни счастливых глаз, где повсюду лишь звонкий смех, где тетради оторван лист, это школа любимей всех. Если грустно тебе, плачь, если радостно, улыбнись. Скоро мы улетим вдаль, словно стайка шаров ввысь.